Рокитнівський район, селище Переходичі, у розпалі сільської дискотеки. Між чоловіками зав'язується суперечка, далі кулаки, врешті хтось дістає рушницю та цілить по людях. Дісталося 30-річному місцевому жителю. На 7 років молодший знайомий прострелив йому ногу. Таким чином, між собою, перебуваючи у неприязних стосунках і на підпитку, з'ясовували відносини двоє місцевих мешканців. 23-річний житель села Переходичі приніс з собою з дому рушницю, якою, власне, і поранив 30-річного односельця. Приїхали медики, працівники поліції. Поки одного рятували від смерті, іншого затримували. Згодом він пояснить правоохоронцям, стріляти не хотів, лишень мав намір налякати. Але, схоже, випитий алкоголь додав йому сміливості. Травмований чоловік зараз у районній лікарні Рокитного. Кулю із ноги медики дістали, життю вже нічого не загрожує. Цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Як з'ясувалося, мисливська рушниця не була зареєстрована у встановленому порядку. Рушницю та гільзу 16-го калібру вилучено і направлено на експертизу. Провадження правоохоронці відкрили за статтею «Хуліганство». Не сьогодні-завтра стрілку мають повідомити про підозру у вчиненні злочину. За скоєне йому загрожує до 6 років позбавлення волі.